Dzień dobry, szanowni państwo. Mam dzisiaj przyjemność przedstawić wam wykład na temat reakcji chemicznej na przykładzie spalania w silniku. Na przykład w takim, jak tutaj jest przedstawione na rysunku. No, po pierwsze, spalanie to jest szybka egzotermiczna reakcja, która wyprowadza dużo energii w postaci ciepła. Chemia i fizyka spalania znaczy деструкция oraz przebudowa niektórych molekul, którym towarzyszy szybkie wyprowadzenie dużej ilości energii, która zachodzi w ciągu kilka mikrosekund. Paliwa mogą być kilka typów. По-перше, стали, то может быть джево, венгель, альбо биомасса. По-друге, чеклы. То могут быть венглеводоры с венглем от 6 до 20, метанол oraz этанол. Третий тип есть газ. То может быть водор, венглеводоры с лишбом венгля от 1 до 5. В тим газ земний або біогаз. Розпочнемо спаляння типового типу венгліводорів. Генерально хімічний взор на який є CXHY, де X означає ілюсь атомов венгля, а Y ілющ атомов водору в частичці. Тен взор ма постач. CX HY плюс А рази О2 плюс 3,76 N2. Продуктами спаляння цілковитого у нас будет двутленок венгля CO2 вода oraz azot. Teraz możemy sobie zadać pytanie, jak obliczyć energię spalania dowolnego paliwa takiego rodzaju? Розпочнемо приклад газу земного або його головного складника метану, який має взор CH4. Згодні з повищим взором CH4 плюс 2 тлен О2 плюс 3 причинок 76
молі азоту N2 нам дадзо 1 моль двутленку венгля СО2 плюс 2 молі води H2O плюс 7.52 молі азоту N2. Облічення ефекту енергетичного такої реакції робиться за допомогою такого поняття, як ентальпія або ентальпія спаляння, яка є додатня для реакції ендотермічної, то значить, що реакція забере енергії, або уємна для реакції екзотермічної. Така реакція випровадить зачепу. Для спаляння довольного венгловодору тен взор ма постач. Дельта ХР є струвна ентальпія продуктів. Мінус ентальпія реагентів. І для прикладу метану ми можемо розпачити варунки нормальні, коли у нас температура є рівна 25 ступні Цельсіуса, тиснення є 1 атмосфера, втеди для 1 кіломолю метану Х реакція є рівна мінус 74.831 кілоджуль. Ентальпія продуктів Х прод є рівна мінус 876 кілоджулі. Те вартощі са брані, наприклад, з такого викресу, где у нас в залежності от температури ентальпія біжаща відповідно 25 ступні Цельсіуса, то є 298 кельвіни, і на причинчу з першим простом ми отримуємо для тієї температури вартощ ентальпії реагентів. З другої простої для тієї температури відчитуємо вартощ ентальпії продуктів реакції. Втеді при спаляння 1 моля метану ми отримаємо енергію
мінус 877, 236, мінус, мінус 74 тисячі, 831, і то буде рівне, мінус 82, 405 кілоджулі. На 1 кілограм метану натомість та вартість бенджі дельта Х Р мале. Дельта Х Р дуже поділено через маси мальового метану. І отримуємо відому вартість 50 тисяч 0,16 кілоджулі на кілограм. Подобний спосіб можна облічити енергію спаляння кожного довольного іннего паліва. Дякую базу за увагу і до побачення.